І зараз до подій надзвичайних. Вранці на проспекті Червоної Калини автомобіль збив 50-річного чоловіка. Наїзд зафіксувала камера спостереження управління безпеки міста. З відео помітно, що чоловік спішив, скоріш за все, на трамвай, який під'їжджав до зупинки. Він перебігав дорогу пішохідним переходом, однак найімовірніше на червоне, адже видно, що в той момент машини їхали саме по дорозі на своє зелене. Чоловіка доставили у лікарню, його стан встановлюють.